І з нами на зв'язку Олександр Щерба, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Австрії у 2014-2021 роках. Пане Олександре, добрий вечір, слава Україні. Добрий вечір. Ще донедавна Австрія була серед тих країн, які готові були накласти вето на нафтове ембарго проти Росії. Це шафтський пакет санкцій проти Росії. Але нещодавно міністр енергетики заявила, що її країна уже не проти ембарго щодо Росії. На вашу думку, що, власне, змінило думку Австрії? Ну, вони ж розуміють прекрасно, що вони не праві. Вони, коли сьогодні у нас яке число, 7 травня, позавчора в них був день пам'яті жертв Другої світової війни. Кожен рік вони збираються на цей день і кажуть, ніколи знову, ніколи не допустимо геноцид. І зараз вони бачать, що відбувається геноцид. І що вони роблять? Вони перераховують, скільки коштує газ, скільки коштує нафта. Вони прекрасно розуміють, наскільки це цинічно і неправильно. От. Тому це найважливіший фактор, що нафтове ембарго має вводитись, тому що це їхній моральний обов'язок такий. От. Я думаю, що це спрацювало. Також, ну, треба знати австрійців, для них дуже важливо, як вони виглядають в очах інших, як вони виглядають, до якої групи країн Європейського Союзу вони належать, до пристойних країн, до такого мейнстріму, чи до, наприклад, тої групи, куди входить Орбан, тому що от Орбана вони дуже не люблять. От. Тому всі ці фактори, вони спрацювали, я думаю, і слава Богу, що так. Зараз треба їх ще переконати в тому, що статус кандидата в члени Європейського Союзу має бути у України. Тоді буде взагалі все чудово. От, до речі, про вступ України до ЄС ми ще поговоримо, позицію окремо Австрії, але ви згадали про нафтове і газове ембарго. Якщо щодо нафтового ембарго Австрія достатньо швидко передумала, скажімо так, тобто побачила, вочевидь, як реагують країни, не захотіла бути поруч з Угорщиною і Словаччиною, то щодо газу поки що Австрія невблаганна. Вона каже, що насправді, якщо буде газове ембарго щодо Росії, то Австрію це загубить. Як переконати Австрію? Як економічно можливо їй допомогти? Як їх показати інші шляхи постачання, крім російських? Знаєте, 2 тижні тому я був на одному з головних телевізійних шоу австрійських. Головною темою було саме газове ембарго. І там були представники промисловості, представники громадського суспільства, експерти. Жодної не було людини, яка б сказала, що не треба вводити газове ембарго. У них у всіх винуватий вигляд, вони кажуть, але ви зрозумійте, 80% залежності від російського газу – це не та річ, яку можна звести зразу до нуля. Тобто поступово так, відразу ні. Тоді я їм кажу, давайте скажіть, дайте Україні правильний сигнал і всім вашим сусідам правильний сигнал. Знижуємо от ближчі місяці з 80 до 60, потім з 60 до... Віде швидко, це може відбуватися швидко. Я пам'ятаю, як в 15-му році залежність Австрії від газу була... від російського газу була 50%, а зараз вже 80%. Тобто, якщо ви так швидко могли нарощувати свою залежність, може ви так само швидко і скоротите її? Я скажу так, що дуже багато буде залежати від позиції Німеччини. Тобто, австрійці на позицію Німеччини дуже сильно орієнтуються. Німеччина в їхніх очах – це і є той самий мейнстрім. І якщо Німеччина справді, як об'явив їхній міністр клімату і економіки Хабьок, до кінця року збудує власний термінал для LNG-газу, то це буде величезний крок для того, щоб і Австрія відмовилась. Вона думає про це, вона прагне цього, вона розуміє, що це правильне рішення.
Пане Олександре, якщо ви кажете, що Австрія дуже сильно орієнтується на Німеччину, то давайте проведемо паралелі в іншій ситуації. Насправді, Німеччина з початку цієї великої війни дуже, скажімо так, ну, м'яко кажучи, зі скрипом надавала Україні зброю. Взагалі, спершу йшлося там про шоломи, про медичні шпиталі і так далі і тому подібне. Австрія принципово не надає зброю, в неї військовий нейтралітет ще 1955 року, але про який нейтралітет зараз, станом на зараз, ми можемо говорити? Ви самі кажете, що австрійці розуміють, власне, ціну, яку платить Україна, вони, в них є оце почуття вини, і вони ж розуміють, що Україна захищає не тільки себе, власне, всю Європу. Чи можна уже закінчити і поставити крапку на цьому от військовому нейтралітеті? Тим паче, що є на озброєнні Австрії і леопарди танки, і бойові літаки. Ви розумієте, нейтралітет в Європі буває різний. Буває такий, як в Фінляндії, де, в принципі, вони дуже неохоче згадують це слово. І взагалі, якби так, ну, консенсус такий, що з тих пір, як вони вступили в Європейський Союз, який там нейтралітет. Ми вже не є нейтральні. Або там в Швеції, яка рухається в сторону НАТО. В Австрії трошки інше. Австрійці абсолютно свято вірять в те, що нейтралітет – це секрет щастя в житті. От я не чіпаю тебе, ти не чіпаєш мене. От, звичайно, коли вони мені починали радити цей рецепт, коли я був послом, то я пояснював, що дуже, дуже зручно бути нейтральним, якщо ти Австрія. Але якщо поруч з тобою сусід, який відверто тобі каже, що тебе не має бути, нейтральним бути дуже, дуже важко. Але оцей емоційна прив'язка до нейтралітету, вона у австрійців дуже-дуже сильна. Вони від нейтралітету. Один мені, мій друг сказав колись, у нас є, ми з австрійці ні в чому один з одного з одним не погоджуємось, крім трьох речей. Я кажу, які? Він каже, ми не хочемо трьох речей. Членство в НАТО, ми не хочемо ядерної енергетики і ми не хочемо генмодифікованої їжі. От. Тому, але якщо ви подивитесь список країн, які найбільш жваво озброювали Росію в останні роки, то Австрія там десь якусь топ-10 входить. І я запитую австрійців, а чим? Тобто, по-перше, як це в'яжеться з нейтралітетом? По-друге, що саме, за рахунок яких позицій? Вони, значить, скромно мовчають, але я думаю, що в них є великий цей концерн Glock, який виробляє пістолети. Я думаю, що ці пістолети, мабуть, постачались в Росію. Тобто іншої такої військової продукції, наскільки я знаю, в них нема. От, ну, треба піднімати питання. Я вже казав їм, я кажу, ну, от ви хочете, щоб якби популяризувати австрійську продукцію? Ну, от що може краще популяризувати, ніж перемоги України на фронтах за допомогою австрійської зброї? Ну, вони поки що до цього ще не готові, на жаль. Ну, знаєте, згадую, ви сказали про нейтралітет. Україна теж тримала нейтралітет рівно до 2014 року. І, власне, що вона з цього отримала? А щодо НАТО, Фінляндія і Швеція теж донедавна не думали, що вони так швидко будуть крокувати в НАТО, насправді. Тому так, все в світі змінюється, особливо, коли одна велика країна вирішила переділити світ силою. Ми дійшли... Я формулюю це так. Замість фінляндизації України він отримав українізацію Фінляндії. Абсолютно правильно. Ми дійшли до позиції Австрії в питанні вступу України в ЄС. Австрійський міністр у справах ЄС та конституційних питань заявила, що вступ України до ЄС не може бути досягнутий в найближчі 5-10 років. Ми знали, звичайно, що Берлін і Франція, скажімо так, не надто вітають крокування Україною в ЄС, а тут іще і Австрія додалася. Чим Австрії не подобається Україна в Євросоюзі? Ой, тут багато різних факторів. По-перше, у австрійців є відчуття і переконання таке, що остання чи передостання хвиля розширення Європейського Союзу була невдалою. Коли приєднали Румунію і Болгарію, це створило, як вони вважають, більше проблем для Європейського Союзу, ніж шансів. Тому у них позиція така, що це треба дуже розважливо, дуже, значить, обережно, ніяких
емоційних рішень не приймати, навіть в такій ситуації. Це перше. Друге, в них зобов'язання є перед країнами Західних Балкан, тобто Боснія, Албанія, яких вони лобіюють вже багато років, щоб їм надали статус кандидата. Франція це діло блокує. Наскільки я знаю, і деякі інші європейські країни також мають застереження проти статусу кандидата в Європейський Союз для країн Західних Балкан. Я не виключав би, що в результаті Австрія захоче такий от компромісний варіант, що от ви французи, розблоковуєте європейську перспективу для Західних Балкан, а австрійці знімають свої застереження. У мене таке відчуття, що в будь-якому разі, знов-таки, за межі мейнстріму Австрія і в цьому питанні виходити не буде. Тобто це той етап, коли ще можна говорити про різні варіанти, але коли дійде до остаточного рішення, я не думаю, що Австрія буде нас блокувати, знов-таки ризикуючись опинитися в тандемі з Орбаном. Тобто, я зрозуміла, нам залишається переконати Берлін і Париж, насправді, насамперед, а вони будуть задавати тон, і потім, скажімо так, всі на них будуть орієнтуватися. Ну, непросте завдання, але я думаю, що для наших дипломатів це ще один виклик, з яким потрібно справлятися. Пане Олександре, і про Австрію як посередника. Власне, канцлер Австрії намагався стати посередником, він навіть літав до Путіна, говорив, наскільки я розумію, після цієї розмови він зрозумів, що щось говорити Путіну – це просто себе обдурювати і взагалі ті слова не варті повітря, випущеного під час їхньої промови. Все, більше Австрія не буде, на вашу думку, намагатися бути посередником? Ну, для Австрії посередництво – це їхнє кредо. Вони абсолютно переконані, що Австрія – це ідеальний посередник. І були такі, випадки, коли дійсно в Австрії, саме у Відні, відбувалися там зустріч Кеннеді і Хрущова після Карибської кризи і так далі. Вони дуже цим пишаються і так далі. Але зрозуміло, що зараз мене австрійці попросили прокоментувати поїздку канцлера, яку я жорстко розкритикував в Твіттері. Я їм сказав, що дуже добре, що ви бачите себе будівниками мостів, але спалювачі мостів, будівники мостів не потрібні. І взагалі проблема цієї війни, вона ж не в тому, що не вистачає посередників. Проблема в тому, що не вистачає доброї волі з боку агресора, з боку окупанта. А вона, ця добра воля, воля до дипломатичного рішення цієї війни появиться тільки тоді, коли Україна почне виштовхувати російські війська в напрямку позиції їхній на стан 24 лютого. Тільки коли Путін відчує, що він програє цю війну, тільки тоді він опиниться під тиском робити якісь рухи в бік переговорів. Австрійці, мені здається, це зрозуміли, принаймні після цієї шквалу критики на адресу австрійського канцлера з візитом і після дуже некоректних деяких дій Москви після цього візиту, я думаю, принаймні цей канцлер цей маршрут на певний час забуде. Ви знаєте, Туреччина теж думала, що вона буде гарним посередником, і турецькі дипломати, і турецький президент заявляв, що ось-ось і Україна, Росія домовляться. Ну, знов-таки, насправді світ іноді любить себе дурити, але просто потрібно подивитися правді в очі і знати, хто такий Путін. Я сподіваюся, що станом на зараз всі це прекрасно розуміють. Пане Олександре, і останнє... Так. Знак того, що Путін серйозно задумався, буде коли... Путін позвонить Макрону, а не навпаки. От тоді ми зрозуміємо, що щось відбулося. Це правда. І станом на зараз, після початку великої війни Росії проти України, як ви оцінюєте, як змінилися відносини Україна-Австрія? Знаєте, така хвиля співчуття, підтримки,
на рівні громадських організацій, діячів, простих громадян, неймовірно просто. Неймовірно. В Австрії я просто не впізнавав всю країну. Я дивився просто зі сльозами на очах на всі ці демонстрації, на всі ці, скільки мені писали смски, в мене є квартира, в мене є якісь можливості розмістити, кажи, будемо все робити. Тому це перше і головне. Також дуже важливий фактор. Ця війна, вона стала абсолютним ляпасом, приниженням, вдаром в спину для всіх друзів Росії в Європі, зокрема в Австрії. Тому це буде абсолютно докорінний перегляд ставлення до Росії на рівні бізнесу, на рівні рядових громадян. І це буде, ну, для Росії це буде абсолютно втрата її міжнародного значення. А для України, мені здається, це величезний шанс. Я сподіваюся, що ми ним скористаємося. Ви знаєте, пане Олександре, тут дуже важливо насправді, щоб в усіх була пам'ять, генетична пам'ять, і щоб насправді ось ця от зараз відмова та від Росії, як від зачумленої держави, вона зберігалася, тому що і Росія може зробити якесь обличчя в певний час, але це зовсім не означає, що ця країна, ці її лідери і сам народ зміниться. Тому це дуже важливо пам'ятати. А щодо підтримки, скажу, що Австрія надасть Україні додаткову підтримку 46 мільйонів євро на гуманітарну допомогу. І десятки тисяч українців зараз знаходяться в Австрії, їм допомагають, їх підтримують, власне, їх працевлаштовують і допомагають, як тільки можуть. Пане Олександре, дякую вам дуже за те, що доєдналися до нашого марафону. Дякую за ваші думки, за вашу позицію. Олександр Щерба, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Австрії в 2014-2021 роках, був з нами на зв'язку. Трішки новин.